Емілія, отче, Василю, слава Ісусу Христу, я ще хочу вас запитати, бо не розумію, що то таке в нашій сім'ї всякі хвороби, головне – лейкемія, рак, інсульт. І це не найсумніше, що такі хвороби в нашій сім'ї і багато людей в нашій родині, я не розумію, що це таке особливо хороші люди. І я не розмовляю з дитинства, але це неважливо. Вибачте за помилку, я диктую, і мій телефон диктують, пишуть, вітаю зі Словаччини. Боже мій дорогенький. Я вам дуже дякую за таке відважне откровення. І хочу вам сказати, що кожна наша, як би це сказати, кожна наша, кожен наш крок, який ми виявляємо, якісь свої проблеми, свою біду, він має дуже велике значення. Можна по-різному сказати, так? От в мене є проблема. Я висловлюю, який я злий. Я озвучую, хто винуватий. Це одна позиція. А є другий варіант. В мене проблема. Я прошу допомогти мені її вирішити. Дуже важливо. Люди, які розказують, що я зробив такі-такі речі, тому що це мене спонукала жінка, то мені казав чоловік, це мені казали люди, то. Якщо ти розказуєш, де взялася твоя проблема, це є одна позиція. А другий варіант, коли ти просиш Бога допомогти її вирішити. Це інша позиція. Коли ми говоримо про тяжкі хвороби, що які є, і тут сказано було, що людина хоче почути, як хтось з того позбути. Я вам скажу, що хто би вам що не сказав, воно буде дуже відносно. І моя думка, вона це тільки моя думка, це не є якась, значить, там, істина в останній інстанції, але це і моя думка, як духовного провідника, що 90% хворіб усяких – це психосоматика. Це наслідки вашого духовного стану. Ви хороші люди. Знаєте, через що ви хороші люди? І знаєте, коли є багато дуже хороших людей? Ті, які вміють бути дипломатами. З дураком не спорити. Знаєте, не говорити дурниці. Не тратити свій час на якесь пусте. Але воно нікуди не дівається. Негатив, він накопичується. І якщо його не стравлювати, не змивати з себе, а це може бути як і психотерапія, навіть з часом з застосуванням медикаментозним, це може бути самий кращий вихід, це до церкви. Але це ти маєш іти не просто до церкви першої попавшої, ти маєш іти до свого духівника, який тебе знає, який вже 2-3 роки з тобою працює. І тоді у вас буде все окей. Тому задумайтеся над цим, що треба шукати свого духівника, треба шукати свого психотерапевта, але компетенція і якість отого психотерапевта, психолога, священника, духівника, його компетенція має два варіанти. Максимальний результат на плюс або середній результат на мінус. Це не означає, що якщо ти прийдеш до священника, до любого, все буде добре.
А тепер звертаюся до всіх священників, які мене слухають. А я знаю, що слухають. Дорогі отці, треба себе тримати в такому стані, в такому рівні компетенції, щоб коли до тебе прийде дитя Боже із своїми проблемами, що ти, як слуга Божий, міг дитині Божій дати людську пораду, щоб її оздоровити. Першим ділом будьте адвокатами заблуканих овець, що прийшли до вас. Заступіться за них. Вони через то і попали у проблему, що світ жорстокий, їх постійно осуджував. Як у дикому лісі, кругом хижаки, хижаки, нападають. Людина рятується, рятується, тікаючи через всякі кущі, через всякі терня, наробила собі ран, стикає кров'ю, прибігає до лікаря. А лікар не має ні бінта, ні антисептика, та навіть доброго слова немає. Тому кажу вам, слугам Божим, будьте адвокатами своїх отих заблуканих овечок, що прибігають до нас зранених часом. Першим ділом залікуйте їхні рани. Бо ті рани завдані жорстокістю людських сердець. Будьте милосердні. Так нас учив Ісус Христос. Як будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Бо якщо прийде те дитя, і ми не будемо для неї лікарем, і не будемо для неї отим рятівником, і не будемо для неї купелю, і не будемо для неї адвокатом, Христос спитає. Так що, знову ж таки, говорю, тандем, двоє, два крила, двоє очей, двоє вух. Так Бог зробив. Уста одні, а очей двоє. Двоє вух, щоб ми добре слухали, що ми кажемо, щоб ми добре бачили, що ми маємо казати. Тому двоє очей, двоє вух і одні уста, один язик.